25-річний Сергій Ющишин родом із Новоушиччини, проживав у Хмельницькому. З початком повномасштабного вторгнення Росії пішов добровольцем у Збройні сили України. Наприкінці 22-го року одружився, розповідає його родич Артем Кащенко. Та згадує, які в Сергія були плани на життя. Приїхати, жити в вільній країні. Щоб все було добре. Господи, помолимо. Господи, помилуй. От і воскресіння життя і спокій спочило раба Твого, воїна Сергія, що щодня свою дав захищаючи Україну, Христе Боже наш. Ми тобі славу воссилаємо, безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим і Благим, і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас, і на віки віків. Сергій Ющишин служив мінометником в 10-й гірсько-штурмовій бригаді на Бахмутському напрямку, розповідає його побратим із позивним «Мажор». Ми тримаємо всю лінію фронту вверх Бахмута. Знаю Сергія як хорошого хлопця, тільки з хорошої сторони, який ніколи не кидав ніякі позиції. Помер як герой. Сергій Ющишин загинув 4 квітня на позиції в Бахмуті. В нього залишились батьки та дружина. Поховали військового на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.